Аби поглибити знання лікарів у галузі надання послуг з реабілітації, протезування людей, що внаслідок війни втратили кінцівки. Цього тижня у Своляві провели 4-денний семінар для лікарів щодо реабілітації людей з протезами, під час якого поділилися досвідом європейських практик. Місія цього заходу є педагогічною в першу чергу, метою якої є збільшити знання в усій Україні та навчити лікувати пацієнтів після отриманої ампутації, а також розвинути формування такої системи навчання в мультидисциплінарних командах медичних працівників у всіх регіонах. Тому була розроблена програма тренінгу для тренерів, враховуючи досвід Франції, де ми говоримо про медичні та технологічні аспекти, реабілітацію загалом та фізичну терапію. А також враховуємо економічну та соціальну складову при протезуванні. Оскільки багато пацієнтів, як військових, так і цивільних, що потребують протезування, а це вимагає чималого фінансування. Захід провели за ініціативи Центру з протезування Superhumans Center, який активно взаємодіє з Міністерством охорони здоров'я України, допомагає та сприяє у налагодженні міжнародної співпраці з медичними установами, що надають послуги з протезування громадян. Захід підтримав і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко та особисто відвідав семінар. Ми підтримуємо політику міністерства, активно беремо участь у тих заходах і розвиваємо ті напрями, де МОЗ України є лідером. В першу чергу це те, що стосується саме міждержавного партнерства між лікарнями. Ця ідея була підтримана нами, і ми були одним із провідників цієї ідеї. Започаткували партнерство із французькими, і з німецькими закладами охорони здоров'я для того, щоб залучити кращу європейську експертизу до роботи українських закладів, українських лікарень в цей час. Через війну тисячі українців отримали складні поранення, були травмовані на полі бою чи на вулицях міст. Аби допомогти тим, хто потребує протезування, послуг реконструктивної хірургії, реабілітації та психологічної підтримки постраждалих від війни дорослих і дітей, на теренах держави працюють профільні медичні установи. Ми є благодійною організацією, ми покликані вивчати і бачити ті, можливо, білі плями у наданні медичних послуг пацієнтам, які пов'язані з отриманням травм під час цієї війни, і допомагати там, де це є дійсно потрібно, де є гостра потреба. Саме тому ми обрали для себе перший напрям – це допомога пацієнтам з ампутаціями кінцівок, тому що в Україні недостатньо ресурсів для того, щоб вчасно надати допомогу всім пацієнтам, і деякі технології в нашій державі були відсутні. Коли ми почали рухатись по цьому напряму, створили центр реабілітації і протезування у Винниках, це Львів, і почали приймати перших пацієнтів. На сьогоднішній день ми вже зробили більше, ніж 500 протезів нашим воїнам і цивільним громадянам. Освітній захід також має на меті сформувати команди тренерів, які будуть працювати в мультидисциплінарних медичних командах, що займається реабілітацією. Це крок до вдосконалення та розвитку медичної системи в Україні. Ми співпрацюємо з багатьма виробниками протезних компонентів з усього світу. Це є країни такі, як Німеччина, Сполучені Штати Америки, Великобританія. Протезуємо осіб, починаючи з часткової ампутації кисті, наприклад, якщо людина не має певних пальців, закінчуючи високими подвійними ампутаціями верхніх та нижніх кінцівок. Участь у заході взяли 29 лікарів з різних куточків України. Набутий досвід під час навчань вони передадуть колегам з лікувальних закладів у своїх областях, аби лікарні країни могли швидко та якісно надавати такі послуги. Нинішніх реалій для нашої країни. Цей захід спрямований на те, щоб навчити лікарів фізичної реабілітаційної медицини, як правильно організовувати надання реабілітаційної допомоги пацієнтам з ампутаціями кінцівок. Захід спрямований навчити нас всіх лікарів, а ми, так як ми є лікарі фізичної реабілітаційної медицини і ми очолюємо мультидисциплінарну реабілітаційну команду, навчити організувати правильно весь процес реабілітації даних пацієнтів. Особливу увагу звернули на психоемоційне відновлення пацієнтів, що втратили кінцівки. Адже, як зазначає пан Жан, будь-яке лікування починається зі свідомості. Що є дуже важливим в реабілітації та протезуванні – це оцінити його потреби, якщо він має ампутацію. Оцінити конкретний випадок та поговорити про його плани на життя. Наприклад, що вони збираються робити у майбутньому або яке його оточення чи де проживає. У
цій частині є фізичний та психологічний аспект. Війна дає дуже сильний вплив на процес відновлення. Ми все це поєднуємо з технологічним аспектом, аби пацієнт міг повернутися до нормального життя. У семінарі взяв участь і Денис. Хлопець в минулому захисник України. На полі бою він втратив дві ноги та руку. Були на напрямку спочатку в Херсонській області. Я з 22-го року, з самого початку, приймав бойові дії в Луганській області. Потім нас перекинули на Херсонський напрямок, там відновлював техніку. І потім нам, як сказали, що ми переїжджаємо в Донецьку область, потрібна наша група швидкого реагування, в составі якої ми працювали. Ми там більше тижня продержали оборону, але нам дали команду на відступ із-за того, що нас вже з трьох сторін щемили. Передо мною прилетів снаряд противотанковий. Зразу втратив праву ногу нижче коліна і ліву руку. Ліва нога була закручена, перебита. Сьогодні у Дениса сучасні протези, на яких він вміло пересувається. Зараз він не лише пацієнт, але й працівник установи, допомагає військовим та цивільним психологічно прийняти своє нове тіло. Я поїхав від них протезуватися після 2,5 місяців після поранення. Я застав ще той етап, коли Humans тільки будувався. Поїхав від них в отобок, там запротезувався і потім повернувся вже на реабілітацію, подальше протезування вже в Humans. А співпрацюю я з Humans з 1.06.23 року. Зараз переначаюся на психолога, тому що психологічна допомога хлопцям потрібна, що з ампутаціями, що зараз знаходяться на передовій. За місяць часу я опанував руку першу свою, а ноги, сьогоднішній день ще опановую, тому що я тестую ще в Humans'ах верхні кінцівки і вже змінив на третю пару ніг. Протезування та послуги з реабілітації сьогодні та ніша, що потребує розвитку на теренах України. Тому Міністерство охорони здоров'я разом з міжнародними партнерами та лікувальними закладами з різних куточків України працює над тим, аби забезпечити надання медичних послуг на європейському рівні.